Музей історії Дніпра відкрив двері слухачам університету третього віку. Це перша екскурсія для них. Із жовтня походи до музею організовуватимуть двічі на тиждень. Разом із золотими студентами поринула в історичне минуле і наша Анастасія Вільхова. Інноваційний музей історії Дніпра щодня приймає до сотні гостей. Цього разу серед них і 13 слухачів університету третього віку. Вони прийшли послухати про рідне місто. Серед перших щасливчиків і 78-річна Любов Петрівна. Вона мріяла потрапити до музею. Тепер точно знає, мрії здійснюються. Мені дуже хотілося попасти сюди. У мене вдома є книга про Дніпропетровськ. Ну, там такого, звичайно, нема те, що ми бачимо зараз. Інтерактивні зали, віртуальний Олександр Поль і понад сотня експонатів. Для золотих студентів працівники музею розробили спеціальну програму. Сьогодні у нас екскурсія для людей третього віку. І щоб підготуватися до неї, ми заздалегідь розробили програму. Ми не показуємо фільми нашим людям. Екскурсоводи підготувалися і підготували свою розповідь. Цікаво. В університеті третього віку 13 тисяч слухачів. На екскурсію ходитимуть групами по 13 людей. Такі вимоги за карантинними правилами. Взагалі це екскурсія загального такого характеру та плану. Хочу зазначити, що в нашому університеті діє і культурна програма. Так, ми пропонуємо нашим учасникам заходи в філармонії, театрах, прогулянки на річковому кораблику, так, але саме був запит на ознайомлення з історією міста. Це була пілотна екскурсія для золотих студентів. Уже із жовтня музей історії Дніпра вітатиме слухачів університету третього віку декілька разів на тиждень. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».